Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Ганна Варава. Сьогодні у випуску. Дональд Трамп звільнив свого радника Джона Болтона. Британський парламент пішов на перерву, не затвердивши дострокових виборів. Що означає обмін полоненими для України? Драматичні кадри з Іспанії. У низці регіонів на південному сході країни внаслідок злив річки вийшли з берегів. В автономній спільноті Кастилія-Ла-Манча загинуло літнє подружжя. Їхнє авто змило потоком води. У сусідній Валенсії через розлив річок евакуювали десятки людей. Тут, а також у Мурсії, скасували заняття в школах. Затоплено дороги, порушено рух поїздів та роботу портів. Це місто Оріуела у Валенсії. Рятувальники визволяють людей, які на багато годин застрягли на затоплених дорогах. Зв'язку не було із самого ранку. Почалася гроза і всі вулиці перетворилися на річки. Я такого ще не бачив. Вода майже зайшла в дім. Ми опинилися в біді. Добре, що нас врятували. Ми прийшли на роботу і об 11:30 почався дощ. Нам сказали йти додому, але дороги вже затопило. З полудня не було жодних новин. Ми бачили пожежні машини, проте нам ніхто нічого не казав. Тоді зателефонували в поліцію і рятувальникам, та зв'язок обірвався. Потім я побачив машини і спробував дістатися до них. Однак застряг. Пожежники витягли мене і доставили сюди на трасу. Місцева влада закликає жителів не виходити з дому без особливої потреби, оскільки зливи триватимуть. У Білому домі наступного тижня мають оголосити ім'я нового радника з питань національної безпеки. 10 вересня Дональд Трамп звільнив з тієї посади Джона Болтона. Президент Дональд Трамп звільнив свого радника з питань національної безпеки Джона Болтона. «Учора я повідомив Джону Болтону, що Білий Дім більше не потребує його послуг», – написав президент у своєму твіттер. Трамп також зазначив, що він був категорично незгодний з багатьма пропозиціями свого колишнього радника. Держсекретар США Майк Помпео, який входить до команди національної безпеки, сказав, що Трамп діяв у межах своїх повноважень. Він зізнався, що теж багато разів не погоджувався з Болтоном. Я не можу розповідати про всю внутрішню роботу, але ми всі висловлюємо наші думки, і багато разів я був не згоден із паном Болтоном. Це правда. І це також правда щодо багатьох інших, з ким я працюю. Болтон відомий своїми жорсткими поглядами на зовнішню політику. Він активно виступав за вихід з ядерної угоди з Іраном, посилення санкцій щодо КНДР і участь у війні в Сирії. Водночас міністр фінансів США Стівен Мнучин, відповідаючи на запитання журналіста, сказав, що політика Вашингтона щодо Тегерана не зміниться. Я хочу сказати, що секретар Помпео, я і президент повністю згодні, що кампанію максимального тиску треба продовжувати. Думаю, ви знаєте, що ми наклали на Іран найжорсткіші санкції, і вони працюють. Як очікують, ім'я нового радника оголосять наступного тижня. Парламент Великої Британії відкинув пропозицію прем'єра Бориса Джонсона провести дострокові вибори до Брекзиту і пішов на довгострокову перерву. Британський парламент не працюватиме до середини жовтня. Постанову про це ініціював уряд прем'єра Бориса Джонсона. Це буде найдовша перерва в сучасній історії країни. Депутати не зможуть проводити засідання і голосувати до 14 жовтня. Опозиція звинуватила Джонсона в тому, що той домігся припинення роботи, щоб парламент не заважав йому провести Брекзит до обіцяного терміну 31 жовтня. Через це церемонія пройшла зі скандалом. Депутати від лейбористської партії намагалися перешкодити спікеру покинути своє місце. Це не звичайна перерва, нестандартна. Вона найдовша за багато десятиліть. І її підтримують не тільки чимало колег, але й величезна кількість людей за межами парламенту. Це вища воля. Водночас набув чинності закон, який зобов'язує прем'єр-міністра попросити Брюссель відкласти Брекзит. Проте Борис Джонсон каже, що не збирається цього робити.
Прем'єр пропонував провести дострокові вибори 15 жовтня. Він сподівався заручитися більшістю в парламенті і забезпечити Брекзит з угодою або без. Соціологи зазначають, що в нього були б усі шанси на перемогу. Але опозиція хоче добитися відтермінування виходу до 31 січня і тільки після цього готова на дострокові вибори. Згідно з її планом, у такому разі Борис Джонсон розпочне кампанію як той, хто програв, і матиме небагато шансів на перемогу. У Барселоні десятки тисяч людей вийшли на демонстрацію на підтримку незалежності Каталонії. Протестувальники також вимагають звільнити каталонських лідерів, ув'язнених за спробу відділення від Іспанії. Центр Барселони перетворився на величезний майданчик для масштабного мітингу. Тут зібралися десятки тисяч людей. Вони закликають дати Каталонії незалежність і вимагають звільнити каталонських лідерів, яких ув'язнила іспанська влада. Політв'язні у тюрмі вже майже 2 роки, і ця ситуація здається мені ненормальною. Я очікую наступних подій і думаю, що після ухвалення вироку ми оголосимо в Каталонії страйк. Референдум про незалежність Каталонії відбувся 1 жовтня 2017 року. За відокремлення від Іспанії проголосувало понад 90% виборців. Іспанська влада назвала референдум незаконним. Наприкінці жовтня парламент Каталонії проголосив незалежність регіону. У відповідь уряд країни розпустив місцевий парламент і запровадив пряме управління. Пізніше було арештовано 8 членів каталонського уряду, зокрема і колишнього віце-президента Оріола Жонкераса. Екс-президент автономії Карлес Пучдемон і кілька його соратників виїхали за кордон. У жовтні суд Іспанії винесе вирок каталонським лідерам. Їм загрожує від 7 до 25 років тюрми. Очевидно, що все змінюється. Усі чекають, що буде з політв'язнями. Щойно ми дізнаємося вирок, люди знову масово вийдуть на вулиці. Їх буде набагато більше, ніж раніше. Згідно з офіційною статистикою, підтримка незалежності Каталонії стала найнижчою за останні 2 роки. Проти відділення від Іспанії висловилося понад 48% опитаних, за – лише 44%. Щороку у вересні жителі регіону святкують Національний день Каталонії. А останні 8 років у цю дату проходять масові маніфестації на підтримку незалежності. В Україну повернулися утримувані в Росії політв'язні й моряки. Чи може бути це кроком до встановлення миру, дізнавалися наші кореспонденти. У вівторок колишні політв'язні Олег Сенцов і Олександр Кольченко дали першу після звільнення з російських тюрем прес-конференцію. Кримський режисер зазначив, що в Києва та Москви з'явилися можливості для діалогу. Зараз з приходом, скажімо так, ну, нової власті, називу так, да? У Росії є шанс відповідати перезагрузити, да? Президент Зеленський теж робить шаг на зустріч. Тобто я бачу, що він якби, ну, искренне хочет этот конфликт решить, как бы, во благо этой страны, без потери интересов, да, и это правильно. То есть я уже говорил, что 100 лет переговоров лучше, чем 1 день войны. Тоді як Україна радіє поверненню політв'язнів і полонених українських моряків, міжнародні експерти та ЗМІ по-різному оцінюють цю подію. Дональд Трамп назвав це можливим першим гігантським кроком до встановлення миру. Позитивну оцінку дали й інші світові лідери, серед яких президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Ангела Меркель. А ось міністр закордонних справ Австралії висловив розчарування, що до обмінного списку потрапив командир роти протиповітряної оборони так званої ДНР Володимир Цемах. Припускають, що він причетний до збиття Боїнга 777 рейсу MH17. Схожу заяву зробив і уряд Нідерландів. Українські ж політологи вважають, що обмін може сприяти подальшому успішному вирішенню конфлікту на Донбасі. Тепер цей обмін багато хто розглядає як крок до, як такий одну з передумов до зрушення з місця загального процесу врегулювання конфлікту в Донбасі. Этот обмен, он открывает поле для политического маневра. Он открывает возможную дорогу к новым политическим соглашениям между Украиной и Россией в части мирного урегулирования на Донбассе. Второй этот обмен формирует какой-то минимальный уровень доверия между украинским и российским политическим руководством, который необходим для нормализации экономических и политических отношений.
Водночас, за різними оцінками, в російських в'язницях незаконно утримують понад 200 українців. Я со своей стороны сделаю все для привлечения внимания к этой проблеме, чтобы она не остывала, как бы, да, наших политзаключенных и российских. Нагадаємо, у суботу до України повернулися 24 українські моряки, яких раніше полонили у Керченській протоці, і 11 політв'язнів. Далі у випуску. Нову столицю Індонезії побудують серед джунглів. Автосалон у Франкфурті. Електроновинки від Volkswagen, Porsche і Honda. 77-річна британка самотужки здійснила навколосвітню подорож по воді. Одного разу в Японії. Нова колекція від Tadashi Shoji. На індонезійській частині острова Калімантан готуються до масштабного будівництва. Там посеред джунглів скоро побудують нову столицю країни. Жителі індонезійської частини острова Калімантан незабаром прийматимуть у своєму віддаленому регіоні політиків високого рангу. Це заліснене місце з глушини перетворять на сучасний мегаполіс, а потім він стане новою столицею країни. Президент Джоко Відодо розпорядився, щоб місто звели з нуля прямо посеред джунглів. Він уже виділив ділянку площею 40 тисяч гектарів. Як назвуть нову столицю, поки невідомо. Водночас місцеві жителі мають причини і для радості, і для занепокоєння. Великий мегаполіс означає появу тут якісних шкіл, доріг, водопроводу та електрики. З іншого боку, неминуче підскочить вартість землі, а природі може бути завдано невиправної шкоди. Сподіваюся, нас не залишать за бортом. Маємо надію, що теж дістанемо користь від рішення перенести столицю. Нинішня столиця Індонезії – Джакарта, перенаселений і забруднений мегаполіс. І він поступово йде під воду. Це одна з головних причин перенесення урядових офісів до міста серед джунглів на сході Калімантану. Як очікується, протягом 15 років до нової столиці переселиться понад 1,5 мільйона осіб. Ми контролюватимемо розширення міста, щоб ситуація не вийшла з-під контролю. Проект оцінюють у 33 мільярди доларів. В ідеалі нова столиця повинна мати таке ж добре управління, як у Сеулі, зелені технології, як у Сінгапурі, і адміністрацію віддалену від бізнесу, як у Вашингтоні. Компанія Louis Vuitton робить ставку на внутрішнє виробництво. Вона відкриває підприємства у Франції, щоб бути ближчою до покупців. Така сумка Louis Vuitton у магазині Нью-Йорка чи Шанхая може коштувати приблизно 3200 доларів. Тепер їх роблять у невеликому французькому містечку. Бренд класу люкс показав своє нове ательє в Больє-сюр-Лейон. На фабриці працює 135 місцевих жителів. Раніше багато хто з них виробляв взуття. Але останніми десятиліттями ця галузь занепадає. Франція – номер один у світі розкоші лише завдяки цим підприємствам, що виробляють шкіряні вироби. Містечко стоїть за 3 години їзди від Парижа. Воно відоме не лише через штаб-квартиру Louis Vuitton, а й завдяки історичній спадщині. Ця працівниця походить із родини, у якій поколіннями працювали зі шкірою. Вона успішно пройшла всі іспити і стала однією з перших співробітниць нової фабрики. Свого часу я хотіла змінити професію, але залишитися в секторі шкіряних виробів. І виявила, що створення шкіряних сумок – чудовий компроміс. У цьому регіоні загалом із початку 60-х років з'явилися сотні фабрик, що працюють зі шкірою. Але через дешеву робочу силу в Європі, а ще в Північній Африці та Китаї, тут закрилося понад 400 підприємств. Близько 16 тисяч осіб втратило роботу. У сторічному музеї в Севрмуані пам'ятають минулі часи. У моїй родині були робітники текстильної галузі. Мої батьки виготовляли взуття. Я теж це роблю.
Луї Вітон хоче зробити своєю головною особливістю маркування «Made in France». Керівництво компанії каже, що не збирається переносити фабрики до Китаю чи інших країн Азії, аби стати ближчими до величезної кількості покупців. До 2022 року виробник має намір найняти у Франції ще 1500 працівників. Електромобілі знову стали чи не головною темою автосалону у Франкфурті. Новинки й концепти, що працюють на чистій енергії, показали провідні світові виробники. Подивімося. Франкфуртський автосалон знову розчинив двері для всіх шанувальників автотехніки. І знову найбільше уваги електричним новинкам і концептам. Провідні світові виробники вкладають мільярди доларів у їх розроблення. Цього року гучна прем'єра у Volkswagen. Він демонструє електрохетчбек ID3. Наша родзинка ID3 – це типовий автомобіль Volkswagen. Він такий же, як Golf, але просторіший усередині. Залежно від комплектації, запас ходу електромобіля може досягати 330, 420 чи 550 кілометрів. Ціни починаються від 30 тисяч євро. Це можна порівняти з дизельним Volkswagen Golf. Вони мають дуже сміливий план щорічно продавати сотні тисяч електромобілів найближчі 5 років. Це такий собі перший автомобіль для масового ринку, продажі якого обіцяють стати дуже великими. Volkswagen вважає, що ID3 може зрівнятися з Beetle і Golf і вже називає новинку народним електромобілем. Ще один важливий електричний дебют – Porsche Taycan. Зараз лише Tesla – головна фігура на ринку електромобілів преміум-класу. Тепер приходить Porsche з гідним чотириходверним спортивним автомобілем, що працює на електроенергії. Це дуже важливо. Електромобілі демонструють компанії Daimler, BMW і Mercedes. Від автогігантів не відстає і японська Honda. Honda має електронну серійну модель. Це симпатичний, компактний електричний міський автомобіль. Ним дуже зручно керувати і він підходить для міста. Електричні новинки також привезли французькі компанії Renault і Peugeot. Попри електричну спрямованість престижного моторшоу, знайшлися і противники розвитку світового автопрому. Група так званих «зелених активістів», яка називає себе камінням у коробці передач, погрожує протестами. Такі екологи-вандали вже розбили 40 розкішних автомобілів, які стояли в автосалоні на околиці Франкфурта. Поліція розслідує інцидент. Міжнародний автосалон 2019 триватиме до 22 вересня. Висихання Аральського моря – одне з найбільших екологічних лих світу. Однак тепер безлюдна пустеля, яка виникла на місці водойми, приваблює дедалі більше туристів. Поржавілі рибальські човни лежать серед пісків. Колись Аральське море було четвертим за величиною озером світу. Та оскільки водою його приток почали зрошувати поля, із 60-х років минулого століття площа водойми різко зменшилася. Висихання моря вважають однією з найбільших екологічних катастроф світу. Однак останнім часом саме цей процес став приваблювати до Узбекистану дедалі більше туристів. Менш як 60 років тому ця ділянка була під водою. Складно навіть уявити, що колись тут вирувало морське життя. Пустельне місто Муйнак раніше було важливим портом. Сьогодні в ньому залишилося кілька тисяч жителів. Люди виїхали здебільшого через дуже погану екологічну ситуацію. На дні озера десятки років відкладалися пестициди й отрутохімікати, які приносили річки. Тепер пилові бурі розносять висохлі хімічні речовини на відстань до 500 кілометрів. Однак туристичний бізнес тут процвітає. У цьому хостелі щодня зупиняється приблизно 20 осіб. Ми працюємо кілька років. Торік узяли позику 6 тисяч доларів на розвиток нашого хостелу. Так ми облаштували додаткові місця для туристів. Місцеві відвідувачі платять приблизно 6 доларів за ліжко, іноземці – 10 доларів. Дохід сім'ї сягає 5 тисяч доларів на місяць. У Муйнак ми, звісно, приїхали ради того, щоб добратися до Аральського моря, озера, або як це тепер назвати, к сожалению, я не знаю, посмотреть на то, як змінилась тут природа, що взагалі відбувається.
2017 року президент Узбекистану видав особливе розпорядження, яким допоміг працевлаштувати місцевих жителів. Багато жінок тепер працює на підприємствах, що виробляють сувеніри. Нашу фабрику відкрили 2014 року. Я тут працюю вже 3 роки. Кількість робітників зростає. Шиємо речі з емблемою, на якій зображено рибу Мойнака. Ми також робимо сумки, ярмулки. Місцева влада сподівається, що завдяки інвестиціям в інфраструктуру зможуть привабити до району екологічної катастрофи ще більше туристів. Французький півені з кличкою Моріс виграв суд і тепер може кукурікати на своєму подвір'ї скільки забажає. А позивач, якому надокучали такі співи, тепер зобов'язаний виплатити компенсацію за моральну шкоду. Французький півені з кличкою Моріс став символом зіткнення міських звичок і сільських традицій. Дачник Жан-Луї Бірон подав до суду на власників птаха і зажадав змусити півня замовкнути, бо той ранками дошкуляв йому співом. Суд Рошфора розглянув позов і ухвалив історичне рішення. Відтепер Моріс може й далі кукурікати. Коли я повернуся додому, перше, що скажу Морісу, ти переміг. Ти найвеличніший і найпрекрасніший. 4-річний Моріс живе на французькому острові Олерон у селі Сен-П'єр-Долерон. Містяни стали дедалі частіше купувати будинки в сільській місцевості, щоб відпочивати від мегаполісів. Однак багато хто не готовий до великої кількості комах, запаху худоби і звичайних сільських звуків. У Франції були випадки, коли люди подавали до суду через мукання корів чи калатання церковних дзвонів. Сусід власників Моріса також не захотів миритися з раннім співом півня, вважаючи його перешкодою відпочинку. Люди мають припинити звертатися до суду через ніщо, через крик півня. Сільські звуки слід розглядати як нормальні, це треба прийняти. Якщо не хочуть приймати, то хай і не живуть у селі. Під час судової тяганини з'явилася електронна петиція на захист Моріса. Нещасного півня підтримало 140 тисяч осіб, причому з різних країн. А суд Рошфора не лише виправдав птаха, а й зобов'язав позивача виплатити власникам Моріса грошову компенсацію. Понад 330 днів у морі. 77-річна британка самотужки обігнула земну кулю й увійшла в історію. Подивімося. 77-річна британка Джоан Сократ увійшла в історію. Вона на своєму 11-метровому човні самотужки обігнула земну кулю і стала найстарішою людиною, яка здійснила кругосвітню подорож. У дорозі вона не робила зупинок і не вдавалася до чиєїсь допомоги. Джоан вийшла з порту Вікторії в канадській і британській Колумбії торік у жовтні. Повернулася туди ж, провівши понад 330 днів у морі. Одразу, коли прибула, спілкуватися з журналістами не стала. Замість неї це зробив її друг. Це одна з найвидатніших морських подорожей в історії. 77-річна жінка перенесла неймовірні труднощі на цьому шляху. Під час подорожі на судні жінки зазнала пошкоджень радіолокаційна антена, а також основне і запасне вітрило. Крім того, її сонячні панелі змило за борт. Вона мріє відлежатися в гарячій ванні, а також про вишукану їжу й келих вина. На щастя, готель «Fairmont Empress» люб'язно погодився виконати її бажання. З 2016-го Джоан уже робила кілька спроб здійснити кругосвітню подорож, але щоразу доводилося перериватися через погану погоду, пошкодження судна чи травми. Житель півдня Індії зробив із дерева ручку-перо, яка може потрапити до книги рекордів Гіннеса. Її довжина майже 6 метрів, а вага 250 кілограмів. Ця гігантська ручка-перо – творіння тесляра з південно-індійського міста Шимога. Так він вирішив увічнити в історії чорнильного предка сучасної кулькової ручки. Довжина виробу майже 6 метрів. Свій останній витвір зберігає посеред лісу. Мені подобаються чорнильні ручки пера. Ці класичні ручки зникли, і на згадку про ту епоху я створив цю 19-футову дерев'яну ручку, яка важить 250 кілограмів.
Я почав виробляти дерев'яні ручки різних розмірів 14 років тому. Тесляр уже подав заявку до книги рекордів Гіннеса. Чи підтвердить вона досягнення, поки невідомо. Металеві пір'яні ручки вперше запатентували в 1803 році. Відтоді вони почали витісняти гусячі пера. Жваві й розумні вівчарки Келпі – зоряна порода австралійського собаківництва. Позбутися нудьги у чотирьох стінах їм допомагають тренування за містом. Дворічний австралійський келпі з кличкою Вейдер нарешті дізнався про своє справжнє призначення. У передмісті австралійського Перта міських собак навчають пасти овець. Для домашніх вихованців це своєрідні сеанси психотерапії. Їм постійно треба така розумова стимуляція. Вони можуть керуватися інстинктом, і це допомагає їм урівноважитися. Австралійські келпі – вівчарські собаки. Вони дуже рухливі, енергійні і майже невтомні. Жити в чотирьох стінах їм нудно, тому собаки починають бешкетувати. Цьому собаці потрібна активність і фізична, і розумова. Якщо не давати йому цього, то він розгризе диван, влаштує розгардіяш у дворі, нариє ям і стрибатиме через паркан. Перша згадка про цю породу з'явилася наприкінці 19 століття. Її походження достеменно невідоме. Припускають, що келпі походять від колі, завезених до Австралії першими поселенцями. Також є версія, що у формуванні породи брали участь дикі собаки динго. Місцеві фахівці постійно поліпшували породу, і тепер келпі вважається суперзіркою австралійського собаківництва. Причому ці тварини не лише жваві й працьовиті, але й дуже інтелігентні. Як правило, це дуже активні собаки, тому їм потрібне повноцінне життя, а не лише фізичні вправи. Адже вони дуже витончені, тому їм потрібна розумова робота. Власники келпі вважають, що заводити таких собак – велика відповідальність. Спершу подумайте, кілька місяців. Таких собак багато, їх легко купити. Але якщо з ними неправильно поводитися, результат буде поганим. Келпі мають дуже широкий кут огляду. Вони здатні пильно спостерігати за об'єктом і довго концентрувати на ньому увагу. Це дуже цінують фермери, які розводять худобу. Палац герцогів Альба в Мадриді відкриє двері для широкого загалу. Поціновувачі зможуть побачити старовинний живопис та інші предмети мистецтва. Одна з перлин Мадрида – палац Лірія – відкриває двері для широкого загалу. Раніше його могли відвідувати лише запрошені гості чи окремі шанувальники мистецтва. Будівля є власністю герцогів Альба. Ви можете зануритися в історію, тільки-но переступите поріг цього дому. Палац має кілька кімнат, де виставлено основні картини. Тут також є гобелени й меблі. Гранди Іспанії володіють старовинними картинами, а ще унікальною бібліотекою, де зберігаються листи Христофора Колумба і перше видання Дон Кіхота. Найважливіші картини колекції – це портрети пензля Гої, такі як у цьому залі. Тут висить портрет 13-ї герцогині Альба і портрет Маркізи де Ласан. У палаці також повісили роботи Тіціана, Рубенса, Ель Греко, Мурільо, Веласкеса й Менгса. Для гостей відкриють лише перший поверх палацу. Вище живуть представники старовинного роду Карлос Фіцджеймс Стюарт і його сім'я. Екскурсії розраховані на півгодини і в одну групу набиратимуть не більше як 20 осіб. Титул герцог Альба з'явився в 15 столітті. Іспанським грандам належить кілька замків і картинна галерея. Їм заборонено продавати багато якісь сімейні реліквії, бо вони є цінною історичною спадщиною Іспанії. У Нью-Йорку проходить тиждень моди. А це значить, що багато хто нетерпляче чекає показу Тадаші Шоджі. Його вбрання завжди ода жіночності з наголосом на традиції. Що надихнуло модельєра цього разу – дивіться в сюжеті.
Модні варіації на тему «Одного разу в Японії вражають красою на тижні моди в Нью-Йорку». Це колекція «Весна-літо 2020» від легендарного Тадаші Шоджі. Це все спогади про одного разу в Японії, згадки про мою культуру. Я дістав їх із голови і намалював. Широкі пояси нагадують обій пояси кімоно. Вирізи і рукави теж крою притаманного японському традиційному одягові. Багато впливу Японії, але не прямого. Кімоно, пояси, обій – усе тут є. Японія проглядається, але це не в прямому розумінні старовинний японський костюм. Такі ніхто не захотів би носити. У мене це сукня. А ось це особливо по-японськи. У такому не залишишся непоміченою на будь-якій червоній доріжці. Недарма Тадаші Шоджі – улюбленець багатьох голівудських зірок. Ви дивились огляд світових подій. З вами була Ганна Варава. На все добре. Побачимось за тиждень.